В учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» сьогодні третій день змагань на обласному етапі. Дівчата та хлопці б'ються на шаблях, їх вчать володіти історичною зброєю, а ще навчають бойових мистецтв і козацьких забав. Мені дуже подобається те, що тут показують різні прийоми козацькі, що нас навчають бути згуртованими, і щоб нас навчають як справжніх козаків, нікого не шкодують. Діти, нащадки козацького роду нашої землі, вони завжди з захопленням сприймають навчання з козацького бойового мистецтва. З упору лежачи необхідно поцілити у мішень, яка знаходиться на відстані 10 метрів. Стріляють учасники гри з пневматичної гвинтівки. Участь беруть всі команди по черзі. А це смуга перешкод. Вона розташована у лісі поруч з табором. Під час подолання смуги перешкод учасники долають імпровізоване болото, долають паралельні вірьовки через яр, підйом, спуск, рух по-пластунськи, рух гусячим кроком. У Хмельницькій області вже восьмий раз проводиться гра військово-патріотична «Сокіл Джура». В цьому році у нас 26 роїв. В самих умовах, то у нас має бути тільки дві дівчинки і шість хлопчиків, але я знаю, що в нас тепер гендерна рівність і дівчата разом з хлопчиками приймають участь і, до речі, дуже активно приймають участь, ні в чому не вступають. В цьому році в обласному етапі гри беруть участь 234 учасники. Вони сплять у наметах просто неба, їжу готують самотужки на багатті. Нам виділили гроші також на харчування, це районо. Ми закупили собі все, що нам треба, це брезент, їжу. Ми харчуємось дуже-дуже добре, навіть краще, ніж очікували. Я дізналась дуже багато нового, я спробувала себе у всьому. Ми якби більше здружились, ми компанія, у нас така стала якось більш дружня, ну як одна сім'я. Обласний етап всеукраїнської, дитячо-юнацької, військово-патріотичної, спортивної гри «Сокіл Джура» триватиме до 20 червня. Команда, яка набере найбільшу кількість перших місць, візьме участь у всеукраїнських змаганнях, які розпочнуться 2 липня у Київській області. Тетяна Борожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.